Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми маємо чудовий день, о дивний день, чудовий час, коли Господь заговорив до нас, коли ми вступали з ним в союз вступали, брати і сестри, і ми давали обіцяння служити Богу в доброї совісті, поможи нам, Господь, виконати те, що він сьогодні говорить до твоєї і моєї душі. А він так багато говорить. І сьогодні вже брат Федя напоминав, як воно починалося, з чого починалося. Але я хочу, брати і сестри, ви знаєте, заспівати серйозну пісню. І ми, звісно, потім коротенько щось прочитаємо із Слова Божого. Відкритий мені був суд Божий, звук сурми під небом гримів, біля трону зібрались народи, де рішалась навік доля їх. Біля трону зібрались народи, де рішалась навік доля їх. Ось з неба зійшов світлий ангел, він став на землі на воді і посвідчився Богом небесним, що час вже прийшов для людей. Ось відчай, крик благання і стогін, куди нам втікать від судді? Тікали, котрі межі гори, та й вже було пізно тоді. Втікали, котрі межі гори, та й було ж їм пізно тоді. Були там багаті, що в світі, сумління своє продали. Стояли вони, бідні, грішні, діла бо їх з ними прийшли. Стояли вони, бідні, грішні, діла бо їх з ними прийшли. Та і також там вельможі стояли, що славились тут на землі, та ангели в книзі небесній їх даже імен не знайшли. Та ангели в книзі небесній їх даже імен не знайшли. Там сироти встали вдовиці, Господь всі їх сльози згадав, і бідних побожніх убогих ласкаво Христос утішав, і бідних побожніх убогих ласкаво Христос утішав. А праведний всіх лицемірів і гордощ, що світ нею жив, як рештки старої одежі, Господь огнем правди спалив, як рештки старої одежі, суддя огнем правди спалив, відчай, крик благання і стогін, куди нам втікать від судді? Втікали, котрі межі гори, та й було ж їм пізно тоді. Амінь. Брати і сестри, сьогодні перед нами є вибір нашого життя. Я хочу сказати, коли ми от і чули, от переді мною брат говорив, Федя, на що, от як Іван Хреститель прийшов, ви знаєте, це було пророком давним-давно сказано, ще за 750 років до його народження. Дорогі брати і сестри, і давайте ми прочитаємо, що було сказано пророком. Пророком, припустимо, Ісаїя. 40 глава. Я думаю, не раз ми напоминаємо, так як проповідники, коли ми читаємо отут, на це місце, ми хочемо підготувати нашу дорогу, наше життя
щоб воно було підготовлене, щоб для чого це так було, брати і сестри. От ми читаємо. «Глас вопиющого в пустині, приготовте путь Господу, прямими зделайте степи в стези Богу нашему. Всякий дол да наполнится, и всякая гора, и холм да понизится. И кривизны вырамлятся, и неровные пути сделаются гладкими». І тоді що? Що говорить Господь? Ті в древні времена, но Він сьогодні говорить і до нас, брати і сестри. І далі говорить, і явиться слава Господня, і узрить всякая плоть спасіння Божє, ібо уста Господні ізрекли ето, слава Богу. От що нам потрібно сьогодні, брати і сестри. На даний момент ми думаємо, що то колись, давно так, пророк треба, а я вам скажу, і ми всі прекрасно знаємо, що це Дух Божий відкрив для нього. От, що говорити оцим людям? І він почав ото проповідувати, щоб неровні дороги, щоб горби, низини, щоб воно все вирівнялося. І тоді, коли все це буде, путі зробляться гладкими, Слово Боже говорить, і явиться слава Господня. Брати і сестри, може, ми, може, по одільності хто-то не переживає сили Божої, слави Божої, яку він переживав, коли Бог його хрестив Духом Святим, коли наповняв, коли і сповнялося наше серце радості, а чому то зараз нема? Значить, що то треба зробити? Провірити своє состояння. І ми читаємо далі. Далі ми читаємо таке. Малахія, 3 глава. Так багато є сказано у цьому місці, брати і сестри, для нас, щоб ми внимательні були до Слова Господнього і до самі до себе. Особливо бути внимательним, так як апостол Павел говорить до євреїв. Для чого? Щоб нам не відступити від Бога живого, щоб нам не стати на цю дорогу, яку, може, стали оці священники і люди, ви знаєте. І от що говорить. Оп'ять же, 3 глава, Малахії. І ми прочитаємо. «От я посилаю ангела моєго, і он приготовить путь предо мною, і внезапно прийде в храм свой Господь, которого ви іщете, і ангел завета, которого ви желаєте. От он іде, говорить Господь Саваоф. І хто видержит день пришествия його? Хто видержит день пришествия його? І хто устоїть, когда он явится, ибо он как огонь расплавляющий и как щелок очищающий». Брати і сестри, я заспівав оцю пісню, але хотілося б, щоб ми особливо провірили своє состояння. Господь посилає не тільки сьогодні, в даний момент, ангелів своїх, але Він посилає Слово, яке являється сам Господь. Сам Господь являється Слово Його. І ми бачимо, що Слово Боже, воно виконується. Малахія 400 років ще до Ісуса Христа народження. Якраз оце останній пророк, як ми говоримо, і він оп'ять же пророчествує. Ісая говорив 750-700 років до Христа народження. А цей говорив, пророчество Бог дав йому за 400 років до Христа народження. І ми дивимося, для чого він прийшов? Ето врем'я, брати і сестри. І прийду к вам для суда, і буду скорим облічителем чародіїв, і прелюбодіїв, і тих, котрі клянуться ложно, удержують плату у найомника, притіснають дову і сироту, і отталкивають пришельця. І мене не бояться, говорить Господь Саваоф, ібо я Господь. Заметьмо оце слово. Ібо я, Господь, я не ізміняюсь. Я не ізміняюся, брати і сестри. Пройшло стільки років, але Господь наш не ізмінився. І те слово, воно є і в наші дні полезне, так, як і було тоді. Брати і сестри, і сьогодні для нас необхідно подумати, що требував оцей предшественник перед Ісусом Христом. І ми читаємо, як написано в книгі слов пророка Ісаї, який говорить, «Глас вопиющого в пустині,
Приготовьте путь Господу. Прямими сделайте стезю Йому. І дивіться, оп'ять повторяє Іоанн Хреститель оці слова. То вже він повторяє. Дорогі брати і сестри, всякий дол да наповниться, всяка гора і холм да понізяться, кривізни вирівняються, і неровні путі зділяються гладкими. І оп'ять, і узрить всяка плоть, спасіння Боже. Іоанну приходили креститься, от нього народу говорив, порождення єхідіни, хто внушив вам біжать от будущого гніва? Ви дивіться, брати і сестри, яке строге було слово. Якби, навірно, я сказав до кожного із нас або кому-то, брати і сестри, як би ви на це реагували? А він сказав, порождення єхідіни. Слово Боже говорить в українській Біблії трошки наше. Кодло гадюже, хто вам внушив біжати від будущого гніва? Сотворіте достоїн плод покаяння. Ну, наші діти не знають, що таке кодло. Але буває, брати і сестри, мій тато це переживав, коли він потрапив на кодло, де гадюки зібралися перед зимою, то ще вони так в серпні приблизно збираються, і там може бути сотні, 200 цих гадюк, які збираються таку кучу. І якщо попав чоловік на оцю кучу, це неминуема смерть, тому що може зразу і отримати від гадюки укус. Брати і сестри, Господь прямо говорив, через пророка Йоанна, кодло гадюже, хто внушив вам біжати від будущого гніва? Сотворіть достойний плод покаяння. І не думайте говорити у нас, Авраам. Не думайте говорити. Не думайте. Бо так Слово Боже нам говорить. Вже всякоє дерево, не приносящеє плода, буде зрублене і вкинуте вогонь. Тому як важно провірати своє состояння. Дивіться, тоді, коли він почав говорити, Дух Святий почав діяти, в цьому обществі почали люди сходитися, то і от що він говорив, люди спитали його, що ми повинні робити, щоб нам прийняти водне хрещення, що ми повинні робити, а от що повинні ви робити. Іоанн дає для них відповідь. І, навірно, я думаю, що і сьогодні не помішало б і кожному із нас пройти і провірити свою дорогу, як ми на цьому положенні. І от що він говорить до простих людей. И спрашивал его народ, что же нам делать? Он же сказал им ответ, у кого две одежды, тот дай неимущему, у кого есть пища, делай тоже. Пришли мытари креститься и сказали ему, учитель, а что нам делать? Он отвечал им, не требуйте более определенного вам. Спрашивали его также и воины, а нам что делать? И сказали им, никого не обижайте, не клевещите і довольствуйтесь своїм жаленням. Брати і сестри, це вроді би як то колись було, але воно сьогодні і для нас, і в Новому Завіті багато сказаної за клевету, щоб ми не обіжалися, щоб ми були довольні, тому що так Слово Боже каже, в життям своїм були довольні. Все, що ми маємо, ми повинні бути довольними, щоб ми ділилися навіть тим, що ми майже маємо, а бідні не мають. І це слово Господнє для нас, брати і сестри. І недармо Іоанн говорив якраз об Ісусі Христі, то він такі сказав слова вже в 3 главі від Матвія, 2 стішок, я тільки полустішує, ібо каже, приблизилось Царствіє Боже, приблизилось. А коли вже Ісус прийшов, він прямо сказав, ісполнилось время, і приблизилось Царствіє Боже, покайтеся, і віруйте в Євангелію. От що Ісус сьогодні говорить до нас, до мене, до всіх нас, щоб ми провірали своє життя, щоб ми сьогодні шукали лице Господнє. І ми далі читаємо, далі, що Господь говорить вже в 11 главі від Матвія. 11 глава від Матвія, 12, 18, 19 стішок. Такі слова. Особливо, одній же Іоанна Хрестителя донині, одній же Іоанна Хрестителя донині, царство Божє береться силою, і употребляючи його, силою береться, і употребляючи усилие, восхищає його. Слава нашому Богу! Брати і сестри, ми сьогодні довжні йти по слідах Слова Божого. Брати і сестри, може, то кого не касається, я не думаю, що ми всі аж такі великі грішники, але ми повинні провірати своє состояння.
І Господь недармо говорив, що одній же Іоанна Хрестителя, то вже слова Ісуса в Нагорній проповіді, де Він говорив, одній же Іоанна Хрестителя, Царство Боже, береться силою, і употребляючий усилля, восхищає Його. А що далі говорить Слово Боже, брати і сестри? А це ж проповідь, хто видерже день Господень, пришествия Його, коли Він буде, прийде і буде очищати свій народ. Він буде чистити, і він сяде як очищаючий, брати і сестри. Хто може видержати? І Слово Господнє говорить, що нам іменно робити, щоб коли прийде час, коли прийдуть іспитання, трудності, щоб наше основання було основане на Слові Божому. Каже, тому що іспитається, і ви знаєте в 7 главі від Матвія, що говорить Слово Боже. Слово Боже говорить, що каже, мудрий чоловік построїв, углобився, построїв дом свій на камні, подули вітри, розразилася бура, і він устояв, тому що був оснований на камні. Брати і сестри, як важно нам, щоб наше строєння було основано на Ісусі Христі, на тому, котрий сказав, що Царство Боже приблизилося, і для нас треба прилагати усилля з моєї сторони і з нашої. Апостол Петро в другому посланні говорить такі слова. Перша глава і 11 стишок каже, прилагає все старання ваше, покажіть віри вашій. Покажіть віри ваші. І далі перечисляє. От, що ми повинні показати? Віри наші. Що ми повинні показати? Прилагає все старання. Покажіть. Далі ми читаємо далі такі слова. Каже, «Боліє і боліє старайтесь ділати твердим ваше звання і ізбрання». Ібо, коли ви так будете робити, прилагати старання все, коли ви приложите старання – віри ваші, каже, коли ви приложите старання, віри, ми повинні показати добродетель, добродетель розсудительності, розсудительності воздержання, воздержання терпіння, терпіння братолюбія, братолюбія, любов, каже, якщо це воно у вас є, і умножається, ви не останетеся без успіха і плода. Брати і сестри, не то лі говорив Іоанн Хреститель для людей, що їм треба робити? І нам сьогодні, останнє время, треба робити це боліє і боліє, робити твердим наше звання і збрання. Каже, ібо так, ви, каже, не приткнетесь, так вам відкриється свободний вход в вічне Царство Боже. Давайте ще перед кінцем я прочитаю. Слово Боже, опять же, в Малахії, в 4 главі, несколько стишків. Ібо, о, вот і прийде день, пилающий, як піч, тогда все надмінеє і поступаючи нечестиво будуть, як солома, і попаліти грядущий день, говорить Господь Саваоф, так, що не останеться у них ні кормня, ні ветвей. А для вас, благоговеючи пред іменем моїм, взойде сонце правди. Алілуя! Слава нашому Господу! Взойде сонце правди і ісцеління в лучах Його, і ви вийдете і взіграєте, як тільці упитані, і будете попирати нечестивих, ібо вони будуть під ногами стоп ваших. В той день, говорить Господь, я суділою, і будуть прахом під стопами ног ваших, і в той день, котрий я суділою, говорить Господь. І 5-6 стишок. От я пошлю к вам Ілію пророка пред наступленням дня Господнього, великого і страшного, і он обратит серця отцов дітям і серця дітей к отцам їх, щоб я пришед не поражив зіл землю прокляттям. Брати і сестри, перед нами оці слова, які я прочитав. Брати і сестри, поможи нам Господь, коли прийде цей день. І якраз Малахія, він якраз звів оце слово, і прийде день Господень. Ви знаєте, як його перше було пришествие, і друге пришествие, яке буде, і воно вже скоро приближається. А нам треба бути готовими. І тому, як Слово Боже говорить, а для вас, благоговіючих пред іменем моїм, взойде сонце правди. Хай ім'я Боже буде прославлене, брати і сестри, ми будемо молитися, ми будемо шукати лице Господнього, ми ж Його діти, брати і сестри. Ми читаємо, коли Ісус стояв, коли Іоанн хрестив, йому Бог відкрив, що прийде до тебе такий чоловік,
котрий ти должен його хрестити. І ми читаємо, коли підходить Ісус Христос, він його не допускає до себе, каже, мені треба хреститися від тебе. А він каже, остав, тому що нам потрібно виконати всяку правду Божу. І ми бачимо, він допускає його. І коли вийшов із води Ісус Христос, ми читаємо, що Дух Божий зійшов на нього в виді голуба. І голос з неба був ясний, чіткий для всіх людей, які приймали водне хрещення, і які ще мали приймати, і вже які прийняли. Це син мой возлюблений, в котором моє благовоління, і його слухайте. Хай поможе нам Господь, щоб ми дійсно були послушні голосу Божому, наші дітки, щоб були послушні голосу Божому, всі ми, старші, присутні, дідусі, бабусі, хто є на цьому місці, хай Бог благословить нас, браття і сестри. І недармо сьогодні ми цей день споминаємо Іоанна Хрестителя, який хрестив, який так багато направив на дорогу, тому що і перед ним було сказано ще тоді, що каже, щоб я не прийшов і не поразив землю прокляття. І він робив оцю дорогу, направляв, і прийшов Христос. Брати і сестри, як би добре було, щоб сьогодні і Ісус прийшов на це місце. Алілуя, з любов'ю, з сили своєї, щоб кожне його серце наповнило Духом Святим. І як переді мною брат говорив, коли він виходив і ще говорив, от агнець Божий, котрий бере на гріх міра. От агнець Божий, брати і сестри. От агнець, котрий буде хрестити вас Духом Святим. І огнем лопата в його руки. Він перечистить гумно своє. Солому сужде огном неугасимим, а пшеницю збере в житниці свої. Хай поможе нам Господь, щоб ми були в житниці Божої, щоб ми були чистими, святими, непорочними в друге явлення, коли він прийде. А зараз ми давайте помолимось, прославимо нашого Господа і попросимо Божого благословення. Амінь.